Ну і тему Рамштайну ми продовжимо із нашим гостем. До ефіру доєднується Антон Павлушко, аналітик Інформ на Палму. Пане Антоне, я вас вітаю. Доброго вечора. Але почати все ж таки розмову хочу з гарячої новини, яку ми вже обговорювали з одним із наших гостей. От буквально кілька хвилин тому стало відомо, що Путін наказав Шойгу припинити вогонь з 12-ї години завтрашнього дня і до кінця 7 січня. Як ви думаєте, чим зумовлене це рішення і чи буде воно дотримуватися? Ну, я думаю, що дотримуватися воно не буде, але це такий, в принципі, навіть дуже красивий дипломатичний хід з боку росіян. Тобто, звичайно, що війна буде тривати, але вони потім зможуть після 7 числа сказати, мовляв, дивіться, війна все-таки не зупинилася, Україна винна. Ну, якось так. А раптом будуть дотримуватися, чи варто Україні дотримуватися цього припинення вогню? Ну, це ж Росія напала на Україну, тому дотримуватися цього не треба. Це якісь російські внутрішні історії, якщо їм, можливо, там нема чим стріляти на ці два дні, ну, то треба цим просто користатися. Добре, давайте до все-таки до основної теми, до Рамштайну. Цього року Україна має отримати таке озброєння, яке не могла отримати минулого року, про це сказав Дмитро Кулеба. На вашу думку, чого саме чекати нам від західних союзників і чого Захід чекає від нас натомість, якщо чекає, звісно? Ну, я сподіваюся, що цього разу нарешті піде мова про броньовану техніку, тобто, можливо, про всі ці легендарні танки, які все ще так і не передають Україні, і про дійсно броньовану техніку, от ту, яку, наприклад, вчора нам почали передавати французи, принаймні про це було заявлено, тому що декілька останніх Рамштайнів, скажімо так, декілька останніх місяців нам довелося відволікатися на покращення нашої системи ППО, через те, що росіяни почали використовувати ще більше шахедів і почали, власне, ще більше використовувати ракет проти українських міст, то я сподіваюся, що вже, може, тему ППО дещо будемо закривати, або вже її закрили, і знову будемо повертатися до теми далекобійних ракет і так само до теми бронетехніки. А от ті патріоти, які нам збирається передати Америка, ну, ми ж розуміємо, що однієї батареї недостатньо одного комплексу. Наскільки це істотна допомога? Ну, це дуже істотна допомога. Ну, знову ж таки, я думаю, що це так само має дуже такий символічний жест від американців, тобто це одна з найсучасніших американських зброй, які вони тепер передають українцям. Тобто це такий гарний дипломатичний хід проти росіян, мовляв, дивіться, вже і до передачі патріотів дійшло. Ну, після патріотів вже там залишається, власне, що тільки важка бронетехніка, ну і далі літаки. А яка б зброя і, власне, в якій кількості допомогла б нам переломити хід цієї війни і перейти до контрнаступу? Ну, про це казав вже Залужний в своїй статті в The Economist. Тобто, знову ж таки, нам потрібно ще більше бронетехніки. Тому що навіть зараз, хоча ми там говоримо про те, що у нас тривають на Бахмуті, наприклад, більше бої з російською піхотою, от, але все одно ми так чи інакше кожного дня то там десь втрачаємо бронетехніку. Якщо нам її будуть не поповнювати в постійному режимі, то рано чи пізно у нас виникнуть великі проблеми. Тому, власне, те, що нам повинні постачати більше бронетехніки, ну, це, в принципі, таке питання неминуче. Тобто, рано чи пізно вони повинні будуть це зробити. Звичайно, що ви бачите, що всі чомусь тягнуть з цими рішеннями. Можливо, ніхто не хоче бути першим, тому що всі думають, як вони будуть виглядати у відношеннях з Росією після цієї війни, щоб потім Росія нікому не сказала, мовляв, ви там перші за інших побігли підтримувати Україну. Тому всі чекають, хто зробить перший крок. От вчора, наприклад, дуже гарно, що, можливо, цей перший крок зробили французи. Так, ми чули, що Франція збирається дати Україні там колісні танки, бронетранспортери. І, до речі, в Німеччині теж йдуть дискусії щодо більш активної підтримки зброї України. І теж в перспективі, можливо, обіцяють танки. Але як думаєте, чи дадуть? Ну, от я думаю, що саме танки не дадуть, тому що там багато говорять про ті леопарди першої моделі, які начебто залишилися на зберіганні. Але все-таки це танки, які були зняті ще 2003 року з їхнього німецького озброєння. Тобто, в якому воно фізичному стані, ми не знаємо. Плюс, знову ж таки, якщо вже говорити про німецькі танки, то хотілося б, звичайно, щось на кшталт леопарда другого отримувати в різних версіях. Але тут проблеми до питання до німецького Бундесверу, в якого у самого таких танків, власне, не так вже й багато. Якщо вони якусь частину з цих танків почнуть передавати Україні, значить треба бути або швидко виробляти їх собі нові,
або, значить, треба буде там закривати певні німецькі військові частини. Ну, я думаю, от зараз вони стоять на такому роздоріжжі, тобто, в принципі, вже і начебто і хочеться щось передати Україні, щоб потім, можливо, пересадити вже майбутню українську армію, тобто таку, яка вона буде після війни, пересадити її на німецьку техніку. Але от особливо нема чого віддавати. Ну, якось так. А можете для наших глядачів, які не всі є військовими експертами, пояснити, чому саме «Леопард» другий важливий і чим він, власне, від «Леопарда» першого відрізняється? Ну, це треба, мабуть, так само питати військових експертів. Я не військовий експерт. Я можу так само, як і всі наші глядачі, мабуть, просто відкрити Вікіпедію, подивитися на ті чи інші тактико-технічні дані цих танків. Але, ну, звичайно, що це просто вже дещо різні покоління танків. Ну, так само по «Леопарду», тобто там є багато версій тих «Леопардів», тобто, можливо, там якісь дуже перші версії, можливо, їх вже просто фізично нема, а те, що є в німецькій армії, частина з них вже, ну, дійсно, з останніх років модернізації, і, можливо, навіть німці не дуже хочуть їх віддавати. А те, що не дуже модернізовано, то тут так само питання, чи треба їх брати. Ну, я ж кажу, це треба питати військових спеціалістів, але, знову ж таки, зараз питання навіть так не стоїть, тому що ми навіть не бачимо такого особливого бажання ці танки передавати. Багато розмов, а поки що до передачі так і не дійшло. А як думаєте, Україна може щоб зробити, щоб питання все-таки постало, щоб переконати тих же німців дати нам цю бронетехніку? Ну, що ми для цього маємо зробити? Це треба здобути ще якусь велику перемогу, чи, можливо, ще 100 тисяч росіян знищити? Чи є у нас якісь аргументи? Ну, я думаю, що аргументи частково, скажімо так, прилітають з Росії. І, звичайно, що коли німецький глядач бачить, що в українські міста постійно прилітають російські ракети, бачить, що багато розбито інфраструктури, бачить так само багато загиблих, тобто рано чи пізно оцей вплив на політику, він все-таки буде доводитись до того, що до кожного політика, навіть там до того, хто, можливо, не дуже любить Україну, але все одно почне доходити, що, в принципі, ну, от ви не постачаєте Україні бронетехніку, і кров українських дітей, вона на ваших німецьких руках. Ну, якось так. Ну, звичайно, це звучить дещо цинічно, але я ж кажу, від нас тут, в принципі, не так вже й багато залежить. Тобто, повинна бути якась все-таки політична воля в Берліні, щоб вони це зробили. Трохи про внутрішньополітичні питання в Німеччині хотілося б спитати, оскільки вони і якоюсь мірою і нас стосуються. Я маю на увазі, що зараз критикують дуже міністра оборони Ламбрехт в Німеччині. Опозиція взагалі там вимагає її відставки. Розкажіть, в чому причина там конфлікту і як це може на нас вплинути? Ну, тут така справа, що Німеччині дещо не пощастило з цим міністром оборони. Скажімо так, вона і не краща, і не гірша, ніж ті міністри, які були до неї. Тобто вона проста цивільна людина, вона отримала цю посаду, скажімо так, за квотою соціал-демократів. От це не значить, що вона там прямо якось розбирається в цій військовій справі, чи вона там її дуже любить. Ні, просто так от за квотами при розподілі коаліційних посад перепало соціал-демократам отримати цей силовий блок, отримати цю посаду. Ну, от її просто призначили. Все це було гарне призначення, поки не почалася війна. І тут раптом виявилося, що всі ці проблеми, які накопичувалися в бундесвері вже, власне, багато каденцій, вони тепер стали дуже явні, коли за міністра Ламбрехта. І тут виявляється, що вже і Пума не їздить, і танків не вистачає, і там десь щось не літає. І, власне, всі проблеми тепер якось зводяться на неї. Плюс, звичайно, що преса почала дещо прискіпливіше ставитися до кожного її кроку. То вона там не так запише відео, то вона дійсно декілька разів, ну, з політичної точки зору помилилася, коли вона там, здається, з'їздила один раз зі своїм сином на військовому гелікоптері. Можливо, не треба було цього робити. От. І, звичайно, коли проти тебе ще й починає діяти опозиція, і кожен твій крок починає дуже прискіпливо на нього споглядати, то тут виникають такі, власне, ну, багато до неї запитань. Але, знову ж таки, я б так само не переоцінював критику саме Ламбрехт, тому що якщо б її хотіли зняти, її вже б давно зняли. Але є, звичайно, що єдина проблема, що якщо Шольц, тобто соціал-демократ так само, її буде знімати, це значить, що він визнає, що це було з самого початку не дуже гарне призначення. Тобто, значить, поганий міністр від гарної партії. Так не буває. Тобто, скоріш за все, значить, треба її або не знімати, ну, це те, що ми зараз бачимо, тобто, як би її не критикували, а ситуація не змінюється, або просто відправити її ще на якусь вищу посаду. Ну, зараз у нас є одна єдина вища посада, яка може бути, в принципі, для неї, це міністр внутрішніх справ. І так само, здається, от саме в цьому випадку дійсно щось таке може статися, можливо, під кінець року. Ну, наприклад, сьогоднішній міністр внутрішніх справ може піти від соціал-демократів як перший номер на земельних виборах у землі Хессен. Це буде десь в кінці року. Якщо вони виграють, якщо вона стане, значить, керівником цієї місцевої землі, тоді вона йде з посади міністра внутрішніх справ.
тоді Ламбрехт переходить в Міністерство внутрішніх справ, і тоді звільняється ця посада Міністерства оборони. Ну і тут вже будемо дивитися, кого будуть призначати. Але знову ж таки, на це все підуть місяці, хто що прийде замість неї, поки що не зрозуміло. Скажімо так, її дуже часто критикують з парламенту, але в парламенті ми зараз будемо говорити про, скажімо так, про представників силового блоку або про представників комітету з силових питань, і там, звичайно, її будуть критикувати, наприклад, Штрак Циммерман. Ну, проблема в тому, що Штрак Циммерман, вона представник вільних демократів. Це третя за силою партія в цій коаліції. Звичайно, що вони будуть її критикувати, але просто проблема в тому, що їм не дістався цей силовий блок. І вони його, звичайно, що не отримують. Хоча мені здається, що от саме ця пані Штрак Циммерман, вона була б кращим міністром, але ну от нам дещо не пощастило, що вільні демократи там не добрали, можливо, декілька відсотків на минулих виборах і не змогли утримати таке важливе міністерство. Ну, так буває. Але на допомогу Україні, я так розумію, можливо, відставка міністра оборони не особливо вплине, правильно? Ну, я думаю, що не особливо вплине, і ви ж бачите, ми говоримо про те, що це відбудеться, можливо, протягом року. Тобто, ще невідомо, що там буде під кінець року, можливо, вже деякі теми будуть неактуальні. Я зрозумів вас, я дуже дякую вам за ці пояснення, за те, що знайшли час з нами поговорити. Нагадаю глядачам, це був Антон Павлушко, аналітик групи «Інформ Напалм».